Усім привіт! Сьогодні буду робити замову прививку грецького оріха. Буду прививати сорт Інтер. Для того підготовлював, підвій тримав у вологій тирці 2 тижні при температурі 25 градусів. Зараз буду робити саму прививку. Ось такий підвій. Місце прививки протираємо. Підбираємо. Спочатку, так, чи живе, чи черенок по товщині. Ось. Спочатку підготовляю сам черенок. Буду робити покрашену кополіровку. Ось такий зріз, заріз, язичок. Залишаю дві бруньки. Тепер підготовляю сам підвій. Тепер з'єднюю. Ось так вирівнюю по одній стороні. Так, ленту я беру дві зразу вкупі, щоб краще було стягувати. І тепер щільно обмотуємо. Готовий. Дальше продовжуємо так само. Так, це не підійде нам. Так, приблизно. Ховуємо. І це як зігналося. Ось таким чином зробив всю прививку. Зараз залишилося у нас ще декілька етапів. Це є вмокнути у парафін і поставити у ящик. Зараз це все покажу. Так, у мене парафін був розігрітий. І 10 хвилин після того зняти із газу. Трохи устив. І тепер будемо ось таким чином робити. Все це я зроблю усі в парафіні. Маю підготовлену вологу тирцю. Ось. Вона є волога, але вода з неї не тече. Візьму, закладу у тирсу, пізніше візьму, занесу в тепле приміщення і протягом 10-15 днів покажу результат. На цьому все. До зустрічі.